Вас вітає супермаркет насіння. Перед вами упаковка з насінням раннього високопродуктивного гібриду для відкритого ґрунту від компанії Bio. На упаковці зображені слідуючі дані: логотип компанії, номер лоту, кількість насінин, яка знаходиться в даній упаковці, саме маса 5 грам, маса 1000 насінин, назва гібриду, назва культури і вказано те, що дане насіння оброблено тірамом. На зворотній стороні вказано дата пакування та дата використати до. А також компанія Bio, це оці малюночки, це поради до того, як потрібно використовувати дане насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.